Біля дверей кабінету, у якому проводять щеплення, черга. Леоніду Гілевському 71 рік. Чоловік прийшов отримати першу дозу вакцини «Модерна». Перед тим, як отримати укол, підписав згоду та пройшов огляд у лікаря. Потрібно, щоб не захворіти. Дружина так вирішила, і в нас в сім'ї всі вакцинуються «Модерною». За щеплення від коронавірусу прийшла лучанка Галина Зінич. Жінка записалася на вакцинацію тиждень тому. Сьогодні у черзі простояла 10 хвилин. Не хочу захворіти. Якщо захворію, то принесу набагато легше, не в тяжкій формі. В інтернет зайшла, почитала там про вакцину, про ускладнення, рішила, що буду «Модерною». Сестра медична Зоряна Маковецька каже, щеплення роблять 4 вакцинами. Pfizer, вона іде 6 людей з одного флакона. Модерна – 15 людей з одного флакона. Коронавак у нас одноразова. AstraZeneca у нас 10 людей з одного флакона. Після вакцинації пацієнти півгодини під наглядом лікарів. Подружжя Людмила та Сергій Ляшуки щепилися першою дозою вакцини Pfizer. Жінка каже, хочуть вакцинувати і дітей. Для безпеки свого здоров'я, звичайно. Все ж таки сезон починається зараз, осінь, зима. Писали заяву, як і всі в черзі стояли. На Pfizer отримали прививку, цю вакцину, то і все. Нічого не болить, все нормально, сьогодні поки що. А завтра будемо бачити. Сімейна лікарка Тетяна Воробей розповідає, щодня щеплюють від 150 до 300 людей. Все проходило чудово, казуїстичних випадків не було. Можливо, в місці ін'єкції з'являтися почервоніння, припухлість, головні болі, міалгії, недомагання, така загальна слабкість, підвищення температури до 38 градусів. Ми зробили вже 2170 щеплень, вчора було 165 щеплень. Люди приходять попередньо записані і на вихідні не приходять, а приходять на день, який вони виберуть самі. Вони записуються на «Модерну», там має бути 15 пацієнтів, які робити щеплення. Віктор Пахарчук каже, центри вакцинації у місті працюють щодня з 9 до 15 години. Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.